Ця гаубиця М-37-ки за добу з 19 по 20 січня зупинила 6 спроб окупантів взяти штурмом українські позиції біля села Копані в Запорізькій області, чим врятувала наших піхотинців. Вот он, звіриний нацизм, в самом, що не є його проявлення, насчет того, що таке, з ким ми боремося. А перед цим розтрощила батарею 120-мм мінометів 2Б-11 та польовий склад боєприпасів ворога. І ось командир розрахунку молодшому сержанту Данилу Борщаненку за цей подвиг вручають орден прямо на позиції під час ведення вогню по окупантам. Нагороду вручає український генерал. Звичайно, це ризикований вчинок, адже керівник оперативно-стратегічного рівня точно є пріоритетною мішенню для ворога. Але з іншого боку, у складний момент війни солдати на передовій мають бачити, що їхні генерали та вищі офіцери не ховаються в штабах, а перебувають поруч з ними. У російській армії такого не побачиш. 10 лютого розпочнеться 5-й місяць оборони Авдіївки, якщо рахувати із того часу, коли Путін наказав узяти місто до дня своїх перевиборів. У підсумку 4-місячного наступу росіяни не змогли реалізувати задуманого. На півдні з боку Водяного і Опитного фронт практично не зрушив з місця. Якщо не враховувати невеликі локальні зміни, то з цього флангу вони навіть не зуміли наблизитися до перерізання логістики. Із північного флангу окупанти мали дещо більші успіхи. Вони вибили сили оборони з території довкола Терекону, а також перерізали залізницю в районі села Степове. Однак біля Степового ворог застряг уже понад місяць. Його спроби пробити нашу оборону ще північніше в напрямку на Новокалинова і Очеретине також зазнали краху. Відтак рашисти залучили свій улюблений план. Викопали підкопі, зайшли нам у тил. Упродовж тижня тривали запеклі бої в районі ресторану «Царська охота» і кількох вулиць із одноповерховою забудовою на південній околиці Авдіївки. Втім, ЗСУ так і не вдалося повністю вибити ворога за межі міста. Ще більшим ударом став прорив окупантів на півночі Авдіївки. Тут вони пробили наші редути та вклинилися між коксохімічним заводом і піщаним кар'єром, а також розширили зону свого контролю на схід від кар'єру до села Кам'янка. Ситуація є доволі загрозливою, оскільки росіяни постійно вливають нові сили у свої штурми, намагаючись розширити вбитий у нашу оборону клин. Основне їхнє завдання – вийти на трасу Т-0505, яка в місті переходить у вулиці Грушевської, Індустріальний проспект. Тим самим вони зможуть перерізати логістику для військових, які обороняють стратегічно важливу позицію «Зеніт», а також центральні та південні райони Авдіївки. Очевидно, що Генштаб розуміє цю загрозу та вживає заходів для її нейтралізації. Тут саме в ці дні, тижні, буде вирішуватися доля Авдіївки. Чи зможе вона витримати натиск окупантів до виборів Путіна, чи ЗСУ доведеться відводити війська на підготовлені позиції поза межами міста. Луганщина. Наступ на Куп'янський лиман триває. Після Авдіївки саме на Луганщині росіяни мають найбільше угруповані військ – 55-60 тисяч. Їхній наступ триває ще з травня, однак він не мав серйозних успіхів. Поки в ЗСУ не почався снарядний голод, через який сили оборони почали втрачати деякі позиції. За село Табаєвка вже другий тиждень точаться бої, а саме село перебуває в сірій зоні. Разом з тим ворог намагається наступати і на інших напрямках, щоб зламати лінію фронту і зайти нашим воїнам в тил. Так, частина наступає по дирекції Крохмальне-Піщане з південного боку, а інші з півночі атакують село Іванівка. Врешті, третя група військ намагається прорватися вздовж дороги Р-07, що веде на Куп'янськ. Тим самим вони хочуть відрізати сили оборони, які тримають бій у Кислівці та Котлярівці. За тиждень наступів росіяни не змогли здійснити задуманого. Натомість дещо південніше, на Лиманському напрямку, ворог продовжує атакувати села Терни і Ямполівка. Попри те, що українські бригади, які воюють на цій ділянці фронту, похвалилися 40 знищеними одиницями бронетехніки в радіусі 3 км2, ворог таки зумів протиснути лінію фронту на кількасот метрів у напрямку Тернів. Вугледарський фронт. Поки під Бахмутом точаться позиційні кровопролитні бої без жодних змін лінії фронту саме на Вугледарський напрямок, окупанти роблять ставку як запасний після Авдіївки.
Прорив до Вугледара може стати не меншим тактичним успіхом для окупантів, аніж окупація Авдіївки. Тому на цю ділянку фронту вони також перемістили значну кількість ресурсів. Цього тижня їхні атаки концентрувалися здебільшого північніше від Новомихайлівки по дирекції на Побєду і Парасковіївку. Окрім того, село Побєда загарбники почали атакувати з боку окупованої Мар'їнки. Також із Мар'їнки рашисти продовжують вести штурмові дії у бік Курахового. Тут вони зуміли відтіснити сили оборони на кількасот метрів на північ від Георгіївки. На південь від Новомихайлівки ворог наступав із Солодкого на Водяне, але тут в одному зі штурмів 72-га бригада зуміла розбити колону 11 танків та БМП ворога. Деокупація Криму. У ніч на 1 лютого 6 морських дронів атакували ракетний катер «Івановець», який вийшов з озера Донузлав, і повністю потопили його разом із командою. Водночас 3 Су-24 повітряних сил Збройних сил України випустили 6 ракет «Шторм Шедов» «Скальп ІГ» по авіабазі «Бельбек». Тут прилетіло в командний пункт, пункт зв'язку та по літаках загинув командувач ескадрильї винищувачів генерал-лейтенант Татаренко. 10 військових, а 3 літаки отримали значні пошкодження цього тижня. ЗСУ завдали ракетних ударів по базі розвідки у Роздольному і аеродромах у Саках. Командувач ВМС України Неїж Папа висловив упевненість, що кримський міст не достоїть до кінця 2024-го. Пане Павле, ми згадали про закон про мобілізацію. Сьогодні парламент начебто ухвалив його в першій версії, цей закон. Чи оті речі, про які ви говорите, які стосуються додаткових ресурсів, можливостей для посилення мобілізації, чи можна в форматі правок їх внести перед другим читанням і таким чином все-таки зробити його більш ефективним в порівнянні з цією моделлю, яка зараз закладена в цей законопроект? Я не вірю, але дуже хотілося б вірити. На жаль, пропонований законопроект – це відображення суто радянської системи комплектування армії. На жаль, враховано лише одну нашу пропозицію щодо неможливості бронювання чоловіків 27-60, які проходять державну службу чи знаходяться в органах місцевого самоврядування. Це було враховано. Єдине, що враховано так, що все одно це все визначає Кабмін. Ну, тобто враховано, не враховано. Я не знаю, як переконати Кабмін, що це не треба робити. От визначте законом, у нас кризова ситуація, у нас не буде більше чоловіків 27-60. От скільки їх є, все. Їх можна якісно підготовити або неякісно. Якщо ви нам не прийдуть в армію ці хлопці, які зараз перебувають в інших державних органах, нам не вистачить моб-ресурсу. Почуйте, так не буває, фантастики не буває. Є люди, які є. І починати треба з мобілізації людей, які перебувають, чоловіків, які перебувають на державній службі. Все, крапка. Немає іншого ресурсу. Якщо не хочете це враховувати, ви ближчим часом побачите результат це на фронті. Тому що мови про ротації тоді не може бути. Ви обманюєте цим законом людей, які зараз перебувають на фронті. Створювати нові підрозділи, насичувати їх кваліфікованими кадрами можна лише починаючи з себе, з тих людей, які зараз перебувають на державній службі. Адже якщо ми програємо війну, не дай Боже, то це означає, що ніяке НАБУ чи міліція вже не будуть потрібні. А сьогодні використовувати людей, які не підлягають мобілізації, їх замінювати, пропонувати їм роботу в цих державних органах, на державних підприємствах, в управліннях державних підприємств. А чоловіки, усі чоловіки 27-60 мають йти на фронт. Готуватися, тренуватися, оволодівати військовими спеціальностями. Ми до цього готові. Якщо таке рішення буде прийнято, я думаю, що і створення нового виду військ з безпілотних літальних апаратів та інших автоматизованих систем буде підготовлено кваліфіковано, і ми станемо дійсно рушійною силою змін.